Одеський російський театр змінив назву. Рішення адміністрації установи та облдепартаменту культури підтримали на сесії обласної ради. Тепер заклад буде просто Одеським обласним драматичним театром. У пояснювальній записці до проєкту зазначається, що у зв'язку з повномасштабним військовим вторгненням Російської Федерації на територію України, скоєнням масових військових злочинів та загрозою національної безпеці і територіальної цілісності виникла гостра необхідність змінити назву. Зазначу, що театр розпочав свою діяльність ще у 1874 році і називався на честь засновника Віктора Великанова. У 1926-му місцеві стали іменувати його Одеським російським драматичним театром. Під час окупації міста у роки Другої світової війни знову змінює ім'я на російський театр Веселя Вронського на честь нового господаря, який до революції був одним із акторів установи. Нагадаю, що театр зробив заяву про оновлення назви на початку березня 2022 року. У кампанії з дерусифікації української культури від 24 лютого також взяли участь більшість культурних установ по всій Україні. Так, про перейменування повідомив Київський національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки. Тепер він носить назву імені письменниці. Також своє рішення оголосили у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі та Харківському театрі імені Пушкіна. У закладах зазначають, що відтепер в Україні російська драма у найменуваннях пов'язані не з мистецтвом, а й з радою та кров'ю українців, що загинули під час війни.